Це Буський бульвар на дорозі Тягучка. Водій Сергій в затори потрапляє часто. Говорить, через спеку важко стояти. Ну, важко, сильно важко. Цей год взагалі, я вам скажу, Ніколаїв взагалі нас удивляє. Так що можна було б якось, не знаю, розрулити цю проблему, ночою працювати. Такого не було навіть в 2000 році, коли мост ремонтували, вторий раз ремонтували, такого не було. Треба встановлювати, по крайній мірі, більші грузи. Одна здорова машина, вона займає три легкові машини, мало проїхати. Регулювати світофори треба ставити, міліцію почаще виставляти. Все равно воно туди, пустили. Так що в прошлому году, позапрошлому набагато легше було. Цей год взагалі удивляє мене Ніколаїв. Хоча і місний, і робота в мене за рулем, і кожен день по городу їжджу. І знаю всі закоулки, скажімо, і все одно по цих закоулках вже всі їх знають. Кругом понатикуємося і все. І стоїмо, ждемо. В межах Південно-Бузького мосту патрульні організували реверсний рух. По 20 хвилин пускали автомобілі спочатку в один напрямок, потім в інший. Сьогодні якраз робили ремонт на так званому вузькому ділянці дороги. Тому були ускладнення, був великий затор. Патрульні почали регулювання дорожнього руху. Ускладнено рух на проспекті Героїв України, Інгульському мосту та на вулиці Нікольській. На цих ділянках також працює патрульна поліція. Патрульні організували об'їзд вузької ділянки, наскільки це було можливо в наших реаліях нашого міста. Намагалися скерувати поток легкового транспорту в об'їзд. Також був відкритий проїзд по Заводському мосту на території суднобудівного заводу. На перетині вулиць Потьомкінський та Нікольський автомобілі стояли в заторі в три ряди. Таким чином заблокували рух трамваїв. Відео в соцмережі публікувала Ірина Заїка. Нагадаємо, у Миколаєві триває ремонт дорожнього покриття на проспекті Героїв України. Ремонтують покриття Інгульського мосту та дорогу по вулиці Великій Морській за Варварицьким мостом. Внаслідок чого виникають затори. Ніна Болах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.